Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу театрів Дніпра. В нашій студії актор театру та кіно Ярослав Безкоровайний. Вітаю. Вітаю. Ярослав Безкоровайний, актор театру та кіно, закінчив Теребовлянське вище училище культури та Київський національний технічний університет культури і мистецтв. Працював у Львівському обласному музично-драматичному театрі імені Юрія Дрогобича. З 2011 року виступає на сцені Дніпропетровського національного музично-драматичного театру імені Шевченка. Одна зі знакових ролей – Василь із телесеріалу «Спіймати Кайдаша». Одружений, виховує доньку та сина. Хобі – дача. Ярославе, ще раз вітаю. Тож, зовсім скоро у Дніпрі також будуть відкриватися театри, але карантинні обмеження все ж таки ніхто не скасовує, і тому існують, так би мовити, певні правила, за яких умов будуть відкриватися театри. Як і коли саме? Ну, є певні правила, скажімо так, які відповідають сьогоденню. Тобто ми, в принципі, поки що залежимо від них. Є обмеження по кількості людей у глядній залі. Тобто ми вже на це, в принципі, опираючись, будемо продавати в театрі квитки там, через 2 місця. От, тобто якщо у нашому залі 720 місць, то ми зможемо продати приблизно ну, там, 250-300 квитків. Але, знову ж таки, це залежить від готовності людей йти в театр і ризикувати, скажімо, своїм здоров'ям стосовно карантинних обмежень. Не знаю, наскільки зміниться все після виходу нашого з відпустки, тому що театр зараз на відпустці до 3 липня. З 3 липня ми виходимо з відпустки і отримуємо якісь нові настанови, якусь нову інформацію стосовно того, як буде йти подальше наша робота. Так, а в театрі Шевченко взагалі скільки місць, яка кількість? 720 місць, здається, якщо я не помиляюся. Це разом із балконом і партер. Ну, я думаю, чудова можливість є розсаджувати людей на балкон через один, тому що там стільці йдуть в ряд. Тобто там ніхто нікому не буде заважати. Там є 2 окремих виходи на балкон. Тобто балкон ми можемо задіяти у розсадці глядача. Стосовно партеру, там теж, в принципі, можна це все керувати білетерами, людьми, які знаходяться в залі. Вони можуть розсаджувати і слідкувати за тим, щоб була дотримана дистанція. Але є, знову ж таки, речі, як гардероб, фоє і буфет, заради якого часто йдуть в театр. А щодо буфетів, чи взагалі є якісь буфет, рекомендації? Буфет, я думаю, буде зачинений, бо тому що, ну, взагалі, зараз, якщо всі, скажімо, ресторани, кафе працюють тільки на виніс, або літня відкрита площадка, то буфет, відповідно, буде зачинений в театрі. Я так розумію, буде масочний режим. Тобто всі глядачі повинні будуть відвідувачі бути в масках. А якісь рекомендації щодо гри акторів? Ну, це неможливо, мабуть, коли на сцені будуть актори в масках грати. Більше того, я думаю, що буде, мабуть, якийсь температурний скринінг. Тобто будуть виміряти температуру перед входом в зал. Ну, я думаю, що ці накази будуть від держави, і будуть і виміряти температуру, і вимагати маски. Стосовно акторів, ми працювали, ми ще до відпустки встигли попрацювати в карантинному режимі. Кожного разу, коли ти заходиш і виходиш в приміщення театру, ти зобов'язаний бути в масці, в тебе дезінфекція рук на вахті у нас в театрі, на службовому вході, і замірювання температури. Чи ти вийшов на вулицю погуляти, чи вийшов в магазин купити щось, ти приходиш, заходиш, знову міряєш температуру. Тобто актори в цьому перевіряються, в цьому плані, тому актори у будь-якому випадку не будуть рознощиками. І ну, можна було б спробувати експеримент робити в масках. Але я думаю, що якби знайти матеріал відповідний, можна було б і навіть зіграти одну виставу в масках. Але це тільки одна вистава.
А думаю, здебільшого все-таки доведеться працювати без масок. Під час карантину багато закладів працювали в онлайн-режимі. Чи працював ваш театр в онлайн-режимі? Яким чином? І взагалі, чи репетиції проводилися до відпустки? Ми працювали в онлайн. У нас була спроба у відеоформаті репетирувати, але у нас є деякі вистави дуже масові. І із-за цього трішечки підвисала система, було неможливо, тому що до 20 і більше людей було одночасно на репетиції. І ми прийняли рішення перейти, скажімо, в Вайбері в голосові репетиції. Ну, як це називається, радіотеатр. Ми в Вайбері читали всі по черзі, там дозволялось вже більше людей і була краща можливість, тому що інтернет не так підвисав. І ми працювали онлайн, також вже після виходу, скажімо, такого жорсткого карантину. У нас був і масочний період в театрі, коли ми репетирували в масках. Ну, скажімо... Зараз можемо подивитись на екрані, як це відбувалось в масочному режимі. А саме ви якісь маленькі казки, дитячі репетували саме в масках? У нас якраз готувалася вистава зараз дуже так в такому швидкому темпі, саме дитяча, для того, щоб після виходу з відпустки ми змогли, тому що театр втратив багато дуже коштів за час карантину. Ми все-таки, державний театр, як і приватний в більшій мірі, навіть повинен заробляти на себе гроші. А ми теж маємо певні норми, які ми повинні виконати, які ми повинні заробити. І карантин нас трішечки забрав часу. Тому нам зараз активно прийдеться заробляти гроші, щоб отримати достатнє фінансування від держави. І ми готували для лагерів дитячих, які повинні були б відкритися десь з місяця. Липня обіцяли відкрити дитячі лагеря, але, як зараз є інформація, їх, на жаль, не відкриють. Тобто наша поки що ця така активна репетиційна фаза була, мабуть, марною. Ну, стосовно цієї казки, яка готувалася іменно для дітей. Саме планували в лагерях показувати, тому що там є відкриті майданчики, на яких можна було б зібрати дітей і виступати. Там є просто закрита сцена і відкритий майданчик для глядачів, де, в принципі, збережені всі норми зараз карантину. А як з літніми театрами? Чи вони є взагалі на території нашої області? І як вони будуть працювати? От в них більше можливості, мабуть. Думаю, скоро з'явиться. Скоро, я думаю, що в кожного театру буде свій відкритий майданчик, своя літня сцена. Я бачив на теренах інтернету, бачив практику одного театру, якщо не зраджує пам'ять, це Херсонський театр, в якого до карантину, ще до цих всіх подій, вже був відкритий майданчик літній, на якому вони там проводили певні експерименти. Лісова пісня в них, здається, яка гралась в лісі. Тобто це дозволяє досить широкий політ фантазії. І вони час від часу задіяли цей майданчик відкритий. Ну, звичайно, що зараз на карантині цей майданчик, так скажімо, експлуатується на всі 100%. Можливо, навіть і на 120, тому що багато вистав з репертуару, які йшли в театрі закритому, перейшли на відкритий майданчик. Можливо, знаєте, яким чином вже почали працювати театри або починають за кордоном, наприклад, у Європі? Бачив я доволі сумну практику одного із європейських театрів. Це в Німеччині. Театр на 700 місць просто викрутив і виніс із залу стільці, залишивши 200 місць вже на дистанції, яка вказана в карантинних нормах. І, тобто, вони готуються таким чином. Не знаю, наскільки підуть театри інші цим шляхом, тому що, насправді, якщо це є можливість дуже легкого трансформування, є зараз дуже сучасні зали, про які можна тільки мріяти в Україні, де кожне крісло в залі регулюється. Якщо не кожне крісло, то принаймні кожен ряд, його можна просто опустити і сховати під сценою. Тобто в залі можна його просто перевернути і заховати, і там буде просто як прохідний коридор, і залишиться тільки ті ряди, які потрібні, і вже буде збережена дистанція. Але в українських театрах, я так розумію, не так. Немає таких стільців, є... Це дуже дороговартісний зал. Я, здається, бачу тільки один такий, який трансформується, глядна зала трансформується, приймає будь-які форми від стадіонних
коли прибираються всі стільці і робиться просто площа, і зал може здаватися, як, наприклад, концертне приміщення. Так і може виставлятися тільки балкон, так може виставлятися тут кілька рядів, там кілька рядів, там кожен ряд трансформується окремо. Це дуже круто. Для сьогоднішнього сьогодення це просто ідеальний варіант. Це дуже добра монетизація. Взагалі, яким чином чи викручуються якось наші театри, чи намагаються здати в оренду, і чи є можливо така практика? Поки що, на жаль, це все якісь такі поодинокі спроби, наприклад, театрів робити показ, аудіопоказ платний, звичайно, за меншу ціну, ніж квиток в театр. І є навіть деякі онлайн-показ, ви маєте на увазі? Так, є деякі прем'єрні вистави, які робились вже спеціально для такої програми, як Zoom, які зараз дуже теж широко використовуються. Тобто Zoom-прем'єра вистави, це вона і репетирувалась для онлайн-показу. Є кілька таких експериментів, я впевнений, що театр не зможе прийти на постійну таку функцію, тому що театр для того і є театр, що це все відбувається тут і зараз, на сцені глядач бачить, глядач близько, глядач відчуває. Онлайн – це інший формат. В цьому плані театр програє кіно. Так, онлайн. Це точно. Кіно теж онлайн. А взагалі, як почуваються зараз актори? Мабуть, не вистачає ось цих емоцій глядача, не вистачає вистав, не вистачає насправді, я скажу, роботи. Був певний плюс від роботи у Вайбері, коли ми читали просто голосово, коли це були радіовистави, тому що це зовсім інші засоби впливу. Тобто, це зовсім інша практика, вона дуже корисна. Тому, виход із зони комфорту, мабуть. Це певний вихід із зони комфорту, але навіть основний плюс не в тому. Основний плюс в тому, що в тебе була змога, як в актора, працювати зі своїми партнерами зовсім по-іншому, так як ти ще ніколи не працював до цього. Тому що на сцені ти все одно, ти бачиш партнера, тобто це інші засоби впливу вже. Коли ти працюєш, читаєш у Вайбері, ти чуєш тільки голос, ти дієш, впливаєш на партнера тільки словом, тільки голосом. І так само партнер повинен відповідати тобі, чуючи те, які ти йому даєш зараз, як ти на нього впливаєш, або ти не впливаєш взагалі зараз на нього. Чи ти ображаєшся, чи ти не ображаєшся. Інколи ти чуть-чуть образився. Якщо б це було б на сцені, ти б зробив це ще якось в мізансцені, тоді партнер би відчув, він образився, бо він відвернувся. То значить, він образився. Але це дуже банальний приклад. Але він дуже чіткий. А коли ти читаєш, там не видно, ти відвернувся чи не відвернувся. Ти просто собі міг тихенько образитись і дати легеньку інтонацію. І вже партнер почув це чи не почув. Від цього дуже, дуже є кайф великий. Ярославе, ви працюєте не лише в театрі, а також працюєте в кіно. Є такі ролі в фільмах «Кіборги», «Червоний», «Шляхетні волоцюги», «Крути 1918», «Спіймати Кайдаша». Як вдається поєднувати роботу в театрі і в кіно? Важко, але ніхто не казав, що буде легко. Мені краще, щоб було важко. Тому що є все-таки певна відстань Дніпро-Київ, тобто це переїзди. Сьогодні я їду в Київ вечором. Дякувати Богу, що запустили вже залізничне сполучення. Квитки трішки кусаються, ціни підняли на квитки, але це гарний шанс для актора взагалі розвиватись в різних напрямках. Тому що кіно і театр, якби що не казали, на мою думку, це різне мистецтво. А якби прийшлося обирати або кіно, або театр, що б залишили, а від чого б змогли відмовитись? Не скажу, що я ніколи не думав про це. Думав. Але так і не дійшов певного результату. Бо тому, що я розумію, що, наприклад, от зараз відсутність кінозйомок, театр дуже допомагає залишатися в тонусі, залишатись в професії. В театрі в тебе є більше можливостей до експерименту. Бо тому що здебільшого в наших реаліях кіноринку немає часу на експерименти, немає часу на репетиції. Ти повинен прийти готовий і зробити. Зробити, повторити скільки потрібно разів, але робити це все тут і зараз. І, на жаль, на
на репетиції, на експерименти немає часу. Тому театр якраз дає можливість робити що завгодно. Перше бажання, коли з'явилось, стати актором. І актором яким? Чи театральним, чи кіношним? Не знаю, було бажання просто стати актором. Я не можу зараз згадати і усвідомити. Мабуть, все-таки я думав про кіношного актора. На кого хотіли бути схожими? У мене не було прикладу. Банальна дуже історія, але вона правдива і вона мені дуже гріє душу інколи, коли я про неї згадую. Мабуть, клас 6 чи 7, і ми з мамою дивились вручення Оскара премії. Я кажу мені: о, мам, ви знаєте, колись ви будете дивитись мене тут по телевізору, мені будуть вручати Оскар. От така ситуація була. І потім, але коли я зрозумів специфіку цієї всієї роботи, то я зрозумів, що потрібно йти вчитись і потрібно йти в театр. Про кіно я поки що не знав, які шляхи виходу в кіно, як це все відбувається. Та й на той час, на жаль, наше кіно було зовсім не розвинене. Знімали один, максимум, можливо, 2 художніх фільми в рік, і це не кожного року. Знімали якісь документальні кіно, це знімалось на там «Київ-Научфільм», якісь наукові такі документальні фільми. Художніх фільмів було просто дуже обмежена кількість. Угу. Тому навіть тоді я не зазирав в кіно, бо тому що, і, по-перше, не було такого інформаційного поля, як зараз. Всі соціальні мережі, ти всюди бачиш, зараз є просто мільярд можливостей. Зараз це все настільки доступно, настільки відкрито. Це найкращий період зараз. Як би не було там складно, комусь чи не складно, зараз найкращий період. Зараз все доступно, все відкрито. Я пам'ятаю ще той період, коли навчався в Києві, я носив... Це десь років 15, мабуть, тому. 20. Майже років 13 чи десь так. Я носив розпечатані фотографії. Фотографії, отак в папочці. Носив на кастинги, приходив так, в студію, до кастинг директорів. Приходив в студію, давав диск. Там на диску ще було записано якесь розширене портфоліо, тому що там було, наприклад, фотографії 3-4 розпечатаних. А на диску зберігалася інформація, якесь там моє резюме. І це було дуже складно. Цих студій було дуже мало. Вони були всі, в принципі, безробітні. Зараз кіно без проблем можна за допомогою телефона відправити своє резюме, свої портфоліо і навіть... Зняти портфоліо зняти можна портфоліо. За допомогою телефона. Зняти своє кіно, маленьке, короткометражне на 3 хвилини. Зняти свою, я не знаю, візитівку, розказати про себе, показати якісь трюки, які ти вмієш, щоб ти зацікавив. І все можна з телефона. Чи було таке, коли ви на кастинг... Кастинг проводили по скайпу або по якомусь відеозв'язку? Відкритих таких кастингів онлайн не було. Зараз... Хоча це можливо, мабуть, так? Зараз це можливо, і це проводиться, я знаю, це проводиться і з акторами здебільшого з-за кордону. Коли немає можливості приїхати, але потрібна якась співбесіда, потрібна розмова, коли це якась одна із, наприклад, з головних ролей, то режисери зустрічаються отак в онлайні і спілкуються з акторами з-за кордону. А здебільшого вони визивають нас, акторів іногородніх, визивають в Київ вже на проби після того, коли ти вже, можливо, або записав самопробу. Це теж ти сідаєш дома на телефон, записуєш самопробу, тобі скидують текст. Зараз це дуже розповсюджена практика на карантині. Тому що визивати на кастинги – це все дуже складно. Тому зараз дуже розповсюджені якраз самопроби. Як зараз відбувається? Вас частіше знаходять? Або ви подаєте свої портфоліо, або відправляєте документи на кастинг? Ніхто нікого не знаходить. Тобто актор потрібен працювати ніхто завжди? Ніхто нікого ніколи не знаходить. Можливо, там кілька місяців тебе ще будуть знаходити. Але якщо, наприклад, Бред Піт перестане працювати, то через 5 років про нього забудуть. Тобто він буде, якщо, наприклад, відмовиться від послуги агентів, якщо ніхто його не буде шукати для нього проекти. Йому ж теж шукають проекти, просто це робить не він, а робить агент. Під лежачий камінь вода не тече, і треба працювати. Взагалі, в будь-якій професії, тим паче в акторській, це 10% таланту, 90% праці.
Одна з ваших знакових ролей – це Василь з серіалу «Спіймати Кайдаша». Розкажіть, взагалі, як ви туди потрапили на зйомки цього серіалу і щось цікаве зі знімального майданчику? «Спіймати Кайдаша» – це просто чудо матеріал, на який я потрапив завдяки прекрасній людиночці Олі Клименко, яка займалась кастингом. Ми з нею вже були знайомі, до цього ми працювали з нею в «Кіборгах». Ми вже, в принципі, були знайомі, я ще інколи ходив на деякі проби до неї. І тут якось мені, я ще давніше, по-моєму, здається, це 10-й чи 11-й пітчинг був телепроєктів. І я бачив список фільмів, які претендують на цей, на отримання державного фінансування. Але там назва була «Кайдашева сім'я» цього проєкту тоді. Робоча назва насправді це цей сюжет заснований на повісті Івана Чилибицького «Кайдашева сім'я», так? Так, так. Це, але я так зрозумію, робоча назва була це робоча «Кайдашева назва була сім'я», а зараз така, як і була у Чилибицького «Кайдашева сім'я». І я глянув так, думаю, ох, хтось, мабуть, готує такий хороший класичний серіал, ну, до яких ми вже звикли, де буде бігати Кайдашиха в такому очіпку, вся така зла, буде всіх метати, всіх рвати і кричати. І цікаво мені було, що будуть знімати цей матеріал, але були страхи стосовно втілення якраз. І потім, коли мені Оля написала про те, що ми б хотіли тебе викликати на проби, на проект «Спіймати Кайдаша». Я не зразу і вловив, що це той самий матеріал, але коли мені написала, хто сценарист цього проєкту, і хто, як вже потім я дізнався, є шоуранером, це прекрасний, просто без всяких зайвих там слів, геніальний сценарист і драматург нашої сучасності, це Наталка Ворожбит. Я без всіляких розмов зразу погодився, сказав, що все, я вчив текст, приїжджаю на проби. На пробах ми зустрілись, а на пробах був режисер Олександр Тименко і саме от Наталя Ворожбит. Я вже останніми роками я зрозумів, що є персонажі, яких можна вже частину привозити на проби. Ну, тобто, це з елементами костюму, це з якоюсь, з елементами реквізиту. Воно не завжди доречно, але тут саме в цей момент я розумів, що це сільський хлопець там 2000-х років. Тобто, я приблизно розумів, як він виглядає, тому що я сам… Це сучасне кіно, так? Це тому сучасне було, мабуть, кіно. Простіше втілити. Ну, я сам виріс, народився в селі. Просто регіонально, трішки не той регіон, але… Особливих відмінностей в нас немає по всій Україні. Всюди було десь щось дуже схоже. Я коли прочитав сценарій, я реготав настільки, тому що було, ну, як мінімум, було прописано ваше життя. 5-8 ситуацій, які зі мною відбувались в реальному житті. Ось, мабуть, є такий кайф, так, грати самого себе. В якому сенсі, кайф, так? Є кайф грати самого себе, воно трішечки допомагає, але з іншого боку, воно заважає. Треба ж якийсь образ створити. Але, ну, знову ж таки, колись у нас була розмова, ще коли я навчався в Києві. Режисер, один, який в нас викладав, запитав у студентів, кого треба грати? Себе чи персонажа? Ну і всі там розповіли, що треба грати персонажа. Я відповів, що треба грати себе. А вони ж зразу всі напали на мене групою. Це у нас був курс «Експериментальна режисура». А що ж педагог відповів? А педагог чекав, що я відповім їм. Бо тому що вони всі, а як себе, як себе? Ну, ти завжди граєш себе. І вони починають мені всі доказувати, що це неможливо, бо тому що ти всюди будеш одинаковий. Але ж запропоновані обставини всюди міняються. Ти завжди граєш себе, але запропоновані обставини міняються. І тому ти, відповідно до запропонованих обставин, теж міняєшся. І теж ведеш себе по-іншому. Я зараз веду себе по одному тут в студії. Додому прийду, я буду зовсім в іншому одягнений. Дома жарко, у вас тут кльово, прохолодно. Я буду вести себе зовсім по-іншому.
бо міняються запропоновані обставини. От і все. Але я залишаюсь собою. Але є ролі, які, в яких є трішечки, ну, неможливо не додати якісь ще риси персонажа, якісь характеристики, які, які не притаманні, наприклад, от людям на вулиці. Бо часто є в кіно, розказують, що ми повинні грати, от як, ну, як люди ведуть себе на вулиці. Тобто ми нічого не граємо, нічого не придумуємо. Але є персонажі, наприклад, історичні, або є якісь, ну, їх називають характерними персонажами. Тобто в яких є ще якісь характеристики, якісь особливості, який набір таких якихось поведінок, таких реакцій, по яких ми впізнаємо потім сусіда якогось. О, це ж він веде себе як мій сусід. Тобто в нього є якась там якась така риса, якась така характеристика, яка відповідає за наприклад, за певні континенти цілі, за певні вулиці, за певні райони. І треба відповідати актору, звісно. А можливо, є якісь цікаві моменти зі знімального майданчику, саме зйомки з «Піймати Кайдаша». Де саме вони проводилися? Зйомки з «Піймати Кайдаша» проводились щось цікаве під Києвом. Українка, біля Українки є таке село. Там в двох селах ми знімали. Одне село, це була, до речі, локація в Мелашки, тобто одне село. І друге село, це була локація, відповідно, Мотрі, це інше село, тобто там, де народився і виріс Карпо, і Мотрі, відповідно. От. Збудовано було повністю з нуля художниками від, я не знаю, від травинки на подвір'ї, закінчуючи до всього побуту, до тобто всі до декорації деталі, були створені з нуля створене ціле подвір'я, в подвір'ї будка з собачкою, груша, лавочки, все в хаті, кожна деталь, кожна фотографія, кожна картинка, кожна деталь побуту, чайничок, чашечка, я не знаю, вплоть до сірничка, який десь лежить. Була дуже цікава деталь, там на стіні був такий відривний календар, і там 12 років проходить у фільмі, це все-таки великий, 9 років, по-моєму, 2014 і 2006. 9 років проходить у фільмі, 12 серій, і там був відривний календар, який теж показував, як, наскільки міняється ситуація в Україні, наскільки міняється суспільство. Тому що відривний календар, спочатку ми в перших серіях бачимо там, наприклад, сентябрь, п'ятниця. В останній серії ми бачимо вересень, п'ятниця. Це така деталь, на якій ніхто не робив ніяких акцентів. Це не робилось спеціально. Воно просто інколи час від часу в якійсь серії мельком, якісь знакові там події, які були в державі, інколи вони там відривали календар. Але в кіно важливо все, тому ця деталь, вона все, теж має значення велике. Цей серіал зроблений якраз на деталях. Він якраз побудований на деталях в побуті, на деталях в поведінці, на деталях в існуванні акторів. Ну, мені здається, і як в принципі вже підтвердили і соціальні мережі, і перегляди на телеканалі СТБ, і перегляди на Ютубі, на Ютубі його немає, на телепорталі, ну, різні перегляди, кількість переглядів. Цей серіал – це великий прорив, чесно. Тобто українцям хочеться дивитись про себе самих, так би мовити, про сучасність. Про себе самих і по-справжньому дуже. Тобто це справжній фільм, так? Насправді, ми можемо дивитись дуже багато кіно про себе самих, але воно нам, скажімо так, сучасним сленгом не заходитиме. Бо десь там буде щось не так. Бо ми будемо відчувати, що ну, немає в нас такого в побуті. Банальне, саме банальне, якщо ми будемо знімати, наприклад, про якусь історію в Дніпрі, яка відбувалася, і запустимо, наприклад, якісь мега-сучасні трамваї на магнітних подушках,
І там якісь мега-круті автобуси з якимись там кондиціонерами, з всілякими цими, і поставимо в кадр якісь хай-тек будівлі, яких в нас немає в Дніпрі, то ми будемо трішечки не сприймати цей матеріал. Бо ми будемо відчувати, що це десь не про нас, щось тут не так, такого немає. Але часто дуже бояться люди показувати правду. Правду, бо тому що правда, вона така інколи болюча. Дякую вам за цікаві розповіді. Бажаю вам успіху. Дякую вам. Я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, на YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.